І наостанок, в Японії тестують поїзд, що розвиває швидкість до 400 кілометрів на годину. В Японії існує високошвидкісна мережа залізниць Сінкансен, яка з'єднує велику частину міст держави. На сьогодні найбільш дозволена для складів швидкість на ній – це 320 кілометрів на годину. Однак до 2020 року уряд планує збільшити допустиму швидкість на одній із гілок магістралі до 360 кілометрів на годину. Новий поїзд «Куля», швидкість якого, згідно з розрахунками, може досягати 400 км на годину, отримав назву «Альфа-Ікс». Ніс локомотива має оптичну форму і виступає на 22 метри перед кабіною машиніста. Зараз поїзд проходить тести на залізничному полотні вночі два рази в тиждень. Планується, що поїзд буде введений в експлуатацію тільки у 2030 році через складнощі його впровадження в існуючу транспортну систему Японії.